Не всяка глина годиться для виготовлення іграшок. А ось така з народної назвою глей, покладів якої багато в селах Віньковецького району, саме те, що треба. Та спершу її слід підготувати, каже Галина Бернацька. Б'ємо грудки, потім замочуємо водою. А коли глей розмок, його довго і ретельно місять, аж доки глина не чіплятиметься до рук. Процес цей не такий легкий, як здавалося. Серйозна робота. Часом дивуєшся, які ті бідні гончарі були, що вони ногами, яка-то важка праця була. Пані Галина взялася вести гурток гончарства, керуючись, мабуть, генетичною пам'яттю. Її предки, в основному жінки, виготовляли глиняний посуд. Так чинила більшість жителів Зінькова і Адамівки. Директор школи, уродженець Адамівки, пам'ятає, як бабуся виробляла глечики і миски, аж доки радянські ідеологи не вирішили знищити гончарство. Коли був час вже знищення горнів, в часи Хрущова практично це було знищення цих, то досить багато, щоб затягнути більше людей, щоб більше людей працювали в колгоспах, що не було, як би сказати, приватного підприємництва. Тим часом наша глина готова, ми беремося ліпити пташок. Витягуємо, отак підтягуємо голову, більше треба, щоб вона масивніша, щоб трималася, отак. І тут вже хвостик. От пальчиками ми так витягуємо, пригладжуємо, вкручуємо шию при потребі. Коли глина погано заліплюється, її намочують звичайною водою. Але тут треба знати міру, інакше від зайвої вологи іграшка в печі трісне. Якщо якісь такі рельєфні елементи, можна щось доліплювати. Мій дилетантський намір виліпити голуба сам собою підкоректувався, бо голуб перетворився на качку, далі на зозулю, потім на півня. Тож сказати, напевно, до якогось сімейства відноситься мій птах важко. Але наставниця була поблажливою та похвалила мою першу в професії гончара роботу. Ну, але гарно. Дивіться, як оригінально. Після випалювання іграшки розмальовують на свій смак. Це не гончарство, дрібна пластика. Але дітям воно так подобається. Діти знайомляться зі своїми традиціями, діти намагаються їх відновити. Також вони в період грудка, вони ж спілкуються між собою. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Віньковецького району для інформаційного випуску.